зареєструватися або померти. Десь такий вибір перед собою ставлять щодня жителі Херсона, які хочуть документально зафіксувати, що вони херсонці, бо умови, в яких люди це мають робити, інакше як нелюдські, не назвеш. Задуха, кілька годин очікування без гарантії на позитивний результат – це реалії роботи міського відділу реєстрації місця проживання. Чиновники разом із депутатами четвертий рік не можуть облаштувати комфортне надання звичайних послуг. Восьма ранку. Галас, задуха і натовп. У відділі реєстрації фізичних осіб Херсонської міськради видають талони на прийом до фахівців. Аби взяти довідку про склад сім'ї або прописатися чи виписатись, людям потрібні залізні нерви і вільних півдня. В 6 часов утра прийшла, вже 30-та я була. А взагалі люди 4 утра тут займають очередь. А я з пол-7-го. Бардак. Бардак. І самий настоящий бардак. Людей загнали, як скот. Наталя на папірці веде список на талони. Вже записалися 133 людини. Але не факт, що потрапивши у кабінет, всі отримують необхідну довідку. Коли не сьогодні стоять тут сумасшедшу очередь, 133 чоловік, і їм скажуть, що у них буде одного документа, он эти 2 часа, 3-4 потеряет и завтра заново придет и будет стоять эту сумасшедшую очередь, чтобы взять талончик. Усі 100 людей туляться у вузькому коридорчику. Коли потраплять до фахівця – невідомо. Талончик без часу, черга жива. Одну людину приймають 10 хвилин, іншу – годину. Ірина вимагає хоча б людських умов. Сидіння взагалі дуже мало, старі, тверді, люди толкаються. І мені найцікавіше, що охранник – это самый лучший консультант, потому что никто разговаривать не хочет с людьми. Когда что-то спрашиваешь, все как-то прячутся. Працівники відділу теж обурені. Працюють по 7 годин без обіду і так 6 днів на тиждень. Від консультанта херсонці відмовились, а електронна черга із попереднім записом не всім зручна, кажуть чиновники. Ми давали талончики з вибором дня вперед на пару тижнів. Люди, в талоні було вказано час, день, коли він повинен був приходити. Наші громадяни сказали, що їм це неудобно. Консультації, які ми давали, їм були неудобні, тому ми змінили порядок нашої роботи з 2 мая. Позбутися черг можна, збільшивши кількість фахівців. Необхідно також більше приміщення із залою для комфортного очікування. У влади на це четвертий рік одна відповідь. 12 чоловік не справляються з містом в 300 тисяч, розумієте? А депутати у нас, ми вже четвертий рік шукаємо будівлю під відділ реєстрації, тому всі питання до депутатів. Чиновник пропонує людям не приходити на 4-ту годину і не створювати штучних черг. Я не знаю, чому люди збираються. Дівчина, розумієте, не ми ці черги робимо. Я зрозумію, люди самі собі придумали такий штучний графік. Функцію реєстрації місця проживання передали місцевій владі 3 роки тому. Чиновники обіцяють, невдовзі запрацює єдиний державний демографічний реєстр. І більшість довідок будуть доступні онлайн. Нині держава надає 125 електронних послуг. Серед найпопулярніших – отримання виписки про земельну ділянку, довідки про несудимість та оформлення житлових субсидій. Олена Горячева, Даніїл Сліж, «Факти ICTV».